Дорогі односельчани, звертаюсь так до вас останній раз, бо ми стаємо містом. Так от, дорогі одноміщани. Володя, та яке місто? У нас населення тільки 1000, а треба то 50. Так то ж людей тільки, ще ж корови є, свині. Так у нас цієї худоби всього 300 голів. А мама твоя вже ж 301? Що ти сказав? Моя мама свиня? А чого зразу свиня? Корова. Слухай, Людка, я тут так подумав. Може, ми трошки попрацюємо, так сказати, поправимо демографічну ситуацію. Ой, та що ти таке кажеш? О, ще плюс один житель, чи може два. Людка, як думаєш? Так, я до Зінки. Так, а куди це ти зібрався? Люда, ну це ж для міста. Буде ще плюс один. Так, ну сиди, я сказала. Бо зараз візьму лопату, буде мінус один. Люда, я придумав. Давай спалимо сусідню комарівку. Люди до нас приїдуть жити. Та що ти мелиш? Де вони всі жить будуть? На лікеробудочному заводі поселимо. Та вони ж там всі зіп'ються. Точно, Люда. Так з людьми не можна. На лікеробудочному буду жити я. От толкаш. Та ти й так звідти не вилазиш. От бачиш, люди ще не приїхали, а я вже їм місце уступив. Володя, ти що не понімаєш? Яка це відповідальність? Мер міста. Ти ж постійно будеш під наглядом преси. Тобі взагалі пить не можна. Шановні односельчани, малі маслюки і надалі будуть селом. Бо село – це ж душа України. От ти алкаш. Маслюки! НЛО ТВ.